Этим недугом инфицирован каждый третий житель Земли, но болеет всего 100 миллионов. Почему так происходит? И как не заболеть туберкульозом, узнаем прямо сейчас. Перевірити статистичні дані Валерій вирішив особисто. Для цього в самісінькому центрі міста цілий день стоятиме пересувний флюорограф, у якому кожен може пройти обстеження і отримати консультацію лікарів. А поки флюорограф готується приймати пацієнтів, Валерій перевірить знання українців про цю хворобу. Скажіть, як ви думаєте, що таке туберкульоз? Легких, оно как дырка получается. Угу. Це хвороба легенів. Только легких. Кроме легких ничего не может больше заболевать? Не владею такой информацией. У 90% випадків туберкульоз вражає легені. В інших 10% від нього страждають кістки, шкіра, лімфовузли, сечостатева система, кишківник, очі і навіть мозок. Как вы думаете, какие симптомы туберкулеза? Кашель более 3-4 недель. Правильно. Температура. Пустота. Слабость. Скажите, кто сказал отхаркивание кровью? Вы считаете, что только туберкулез может вызвать такой симптом? Я не считаю, что... Но один из симптомов может быть такой. Как можно заразиться этим заболеванием? Через курение. От кого можно заразиться туберкулезом? От того, который болеет. Только от больного человека? Я думаю, да. А вы как думаете? Наверное, на самом деле можно и от животных, и от птиц. Ну, грязные руки. Еще? Больше не помню. Больше не помню. А мама что знает по этому поводу? А воздушно-капельным. Воздушно-капельным путем. Ух, какая молодец, умничка. Что нужно делать, если рядом с вами в транспорте едет и кашляет человек? Кашляет и потеет. Замечание, чтобы он как-то... Прикрывался. Рот, угу. Таким образом. Хорошо. А маска в этом случае спасла бы, если бы была у вас? Вряд ли. Медична маска не захистить вас від бактерій та вірусів, які містяться у повітрі. Проте, коли маску одягає хворий, вона стає бар'єром для мікроскопічних крапель слини, а отже й значної частини інфекції. Мікобактерії Коха, вони дуже живучі в внешній середі. Вони погибають від прямих лучей сонця тільки через 2-5 часов. Скажіть, а якщо людина вже інфіцирована паличкою Коха, він точно заболіє чи ні? Можно тело избежать. Правильно. Почему? На долгое время спит. Потому что оно... Спит почему? Потому что иммунитет борется. Как только он ослабевает, она активируется. Коли ми вдихаємо паличку Коха, імунітет негайно починає з нею боротися. Якщо знищити всі бактерії не вдається, навколо них із залишків імунних клітин утворюється капсула, яка не дає їм розповсюдитися організмом. Це закрита стадія туберкульозу, яка може з роками перейти у відкриту, коли хворий стає заразним. Хто боліє чаще всього? Болеют дети, в группе риска? Дети. Дети и старше люди обычно. Так они слабо к этому относятся. Ослабленный иммунитет. В первую очередь это заболевание невежественное. Многие считают, что это болезнь бедных людей. Думаю, нет. Как вы думаете, это стыдно болеть туберкулезом? Нет. Человек не должен стесняться никакие болезни. Потому что должен бороться с любой болезнью. А когда человек боится, это он, который подвергает и себя, и окружающих. Боже, неужели не прошло и 3 года, как народ начинает правильно мыслить? Таке свідоме ставлення до здоров'я неабияк потішило Валерія. А от чи готові українці підкріпити мудрі слова справою? От палочки Коха не застрахован никто. Туберкулез – это именно тот случай, когда спасти вашу жизнь может только своевременная диагностика. Наш флюорограф уже давно готовый до работы, але зайти до него не наважився жоден пацієнт. Втім, для лікарів подібне ставлення до флюорографії не новина. Нужно не раз в год это проводить, а постоянно-постоянно. Люди просто не знают этого. Але Валерій з такою ситуацією категорично не згоден, тож береться її виправити. У вас сьогодні є унікальна можливість прямо тут, на Крещатику, зробити флюорограму абсолютно безплатно. Добре. Флюорограма дозволяє оцінити структуру легенів. Капсули закритої форми туберкульозу проявляються білими плямами, а знищені хворобою ділянки – темними. Також для діагностики легеневої та інших форм туберкульозу використовується спеціальний тест.
глубокий вдох и не дышать. Можете одеваться. А Валерій тим часом вже шукає нових пацієнтів. Коли ви останній раз зробили флюорограму? Давно. А давайте ми зробимо її прямо зараз. Безплатно. І отримаємо консультацію. Це 20-минутне діло. Предлагаю вам теж зробити флюорограму безплатно прямо зараз. Хоч ви мені гроші дадите, мені не треба. Схоже, люди впевнені у власній невразливості. Насправді ж, аби заразити вас, хворому достатньо покашляти поряд. До речі, саме на звук кашлю зараз і прямує Валерій. Здравствуйте. Здравствуйте. А вас не смущає, що возле вас сидять люди, які кашляють? Смущає. А чому ви нічого не говорите? Я сам кашляю іноді. Неужели місце на скамейці стоїть дорожче, ніж собственна життя? Сьогоднішній експеримент Валерія мав не лише оздоровчу, але й соціальну мету. Дякую большое, що согласились. Значить, сьогодні у нас тема туберкульоз. Ми создаємо видимість, що ви больні. Значить, вам задача проста. Просто покашлять, создати видимість, що вам плохо, іспарено, общі симптоми. У вас задача буде складніше. Понятно. Це капсули, здесь ага. Пищевая краска, яка дуже похожа на кров. Тобто ви кашляєте, і у вас виходить з мокротой кров. Ну все, удачі нам. Протягом кількох годин наші актори кашляли у натовпі, аби перевірити реакцію перехожих. Але ані біля метро, ані на лавочці ніхто нічого не сказав навіть Андріївці, який кашляв штучною кров'ю. Зараз ми точно знаємо, що ці люди здорові, тому що це наші... Вона здорова, у нього зуби кровоточать, здорові. Ви знаєте. Це краска, яку ми йому дали. Це наші актери, які ми пригласили спеціально подивитися на вашу реакцію. Понимаете, вам повезло, так потому что... Гнать нельзя. Потому что, да, потому что... Нет, гнать, гнать нельзя так, когда ты видишь, что человек болен, и ты можешь заразиться, и сидеть, и ничего не делать. Вот так гнать нельзя. Потому что вчера мы возле вас могли сидеть другие люди. Так и я сам вас, мог кстати, посесть тоже. Камеру. Ну так, а что там сделаешь, если сам тянет камеру? Идемте, сделаем флюорограмму. Аргументы Валерия спрацювали. Біля флюорографа нарешті вишикувалася черга. За день наш флюорограф прийняв більше сотні пацієнтів. І протягом кількох годин ось цей чоловік сидів навпроти нього, не наважуючись підійти. В чому ж справа? Я позапрошлий год скакав, що молодий козел. Я не думав, що я заболею вообще туберкульозом. А ви больні туберкульозом? Да, я на Швансере. Скажите, а сколько времени вы уже лечитесь? 4 месяца. Хотите флюорограмму сейчас сделать бесплатно? Хочу. Скажите, пожалуйста, фамилию. Глубокий вдох. И не дышать. За кілька хвилин результат готовий. Чи допомогли цьому чоловікові 4 місяці лікування? У данного пациента тотальное затемнение правого легкого. Ничего не прослеживается, никакой рисунок не прослеживается. Для лікування туберкульозу необхідно від 1 до кількох років. Флюорограма натомість займає лише 5 хвилин. А коли її робили ви? 20 лет назад в Украине была объявлена эпидемия туберкулеза, которая продолжается до сих пор. Давайте вместе остановим ее. Я предлагаю каждому начать с себя.